Зараз дізнаємося, як поєднувати відразу і музику, і колекціонування, і взагалі організаторські всілякі речі. Ось поговоримо про це з Мартом Апреліусом. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так ось, розкажіть, будь ласка, ви відразу і музикою займаєтеся, і колекціонуванням чого ви займаєтеся? Поділіться. Я пишу і виконую музичні твори. Музика складна в академічному стилі. Мені це дуже подобається. Я це. А в академічному ви десь виступаєте саме, да? Так. Я маю на увазі в таких так, ми записуємо, закладах. Так, так, ми записуємо, граєте, я граю, я пишу партитури. Ми записуємо, от в мене були записи у домі звукозапису у нашому київському. Українського так, радіо. Українського радіо, так. Я маю досвід вже при співпраці з деякими оркестрами нашими українськими. Дуже сподобалося працювати із камератою київською. Ой, так, чудово. Так. І саме я завжди... Це виходить, що це ваше таке основне заняття. А співакам якимось, до речі, пишете музику чи ні? Ви знаєте, дуже-дуже... Ні, не замовляю, я так не працюю. Я, якщо мені співак дуже подобається, я йому залюбки напишу музику і напишу пісню. Тобто такі так, маєте від вас таке бажання? Може, ви мені напишете? Залюбки, ви знаєте, так. Має бути контакт. Так. І мені дуже подобається в музиці творити, саме ідея має бути. Тобто кожен співак, кожен музикант, вони мають таке поле. От, поле. Енергетичне кожен, поле, так, там, думки. Він має нести якусь ідею. Так, якщо ми так, якщо публіку, ми співпадаємо, то ми працюємо. От, наприклад, ви... Такі співпали з кимось? Так, так. В мене є пісні, вони на Ютубі там. Саме якщо щодо музики, то я написав за лісовою піснею, пісню «Мавки». Так, її заспівала Юлія Троценко, солістка оркестру нашого муніципального духового оркестру. Так, також Олена Шиналь її співала. Також солістка нашого будинку органної музики. Угу. Дуже цікаво було з нею працювати, вона така професійна, дуже гарна співачка. Чи не з'являлися у вас, наприклад, якісь ідеї? Знаєте, як це часто буває? Там, починають з академічного такого заняття, да, і переходять потім вже в популярну індустрію. Є у вас такі прямо плані в ідеях? З'являлася колись така? Ви знаєте, коли-небудь така думка? Думки з'являються завжди. Популярна музика, вона музика для мільйонів. Саме це її відрізняє від музики класичної, академічної. Яка от, має свою таку, яка, да, свого слухача, ніж. Мені цікаво було б не стільки характеризувати музику як популярна, чи академічна, чи там нонконформічна. Мені цікава ідея. Є ідея, а її обгорнути можна або оркестром, або навіть там одними барабанами, ударними. То... А про яку ідею йдеться мова, наприклад? Ну, наприклад, от моя остання пісня, я написав 3 пісні Санчо Панса. От мені дуже є романси Дон Кіхота, є дуже багато фільмів. Мені цей образ дуже лічить. І який же Дон Кіхот без Санчо Панса? Звичайно. Так. І мені захотілося написати 3 пісні, 3 романси Санчо Панса. Саме от я їх написав, ми їх записали, я там зробив такий собі маленький кліпік, він є зараз на Ютубі, от нещодавно я його виклав. Ідея саме в чому? От пісня називається російською мовою «Клятва оруженосця». Угу. Так. Ідея у чому? Що Санчо Панса, він пройшов свій шлях із Дон Кіхотом, був вірною людиною, вірним слугою. І саме після того, як вже Дон Кіхот розчарувався, називаємо це так, то Санчо Панса казав йому: «Дон Кіхот, я вже лицарем став, давай, прокидайся». Ну, такий заклик. Так. Тобто це ніби... ідея, як селянин перетворюється, наповнюючись духом і вірністю
от як він перетворюється у велику людину. Оце саме і є ідея. Окей. Стосовно такої музичної вашої частини життя, ми більш-менш зрозуміли. Стосовно колекціонування, що колекціонуєте? Я колекціоную картини. Мені цю любов привив ще батько і мати. Вони були знайомі із великим нашим українським київським художником Зарецьким і почали збирати колекцію. Я продовжую цю традицію. І саме колекціонування... Так, воно має... картини. Так, воно... От, я зараз колекціоную... Зараз, як, наприклад, моє остання картина, яку придбав, то картина Миколи Реріха. Я її придбав на Бонамсі, то такий аукціон у Англії. Ну, то була така мрія. Я сам послідовник вчення Агні-йоги, то півжиття намагаюся жити за тими правилами, робити добро, ну і саме все, що там написано. І от коли я придбав цю роботу, то такий, знаєте, ну просто мрія здійснилася. Так, проте колекціювання, воно має... Скільки же картин у вашій колекції? Біля сотні картин в нашій колекції. От, і ми продовжуємо купувати, щось міняємо. Ну, колекціонування... А що вам, до речі, подобається в колекціонуванні? Що ось вас спонукає? То є енергетика. Енергетика і краса. Енергетика картини самої? Чи посилує, мабуть, енергетика, я спілкуюся із автором. Художники, вони, особливо великі художники, вони щось несли, щось зробили для світу. Саме, до речі, і музика, і художники, і вірші, все мистецтво, воно базується на енергетиці. От, воно посилює. До речі, ви особисто, до речі, які би порадили би там мистецькі галереї відвідати щонайменше в Києві? Ось от, як ви, що вам подобається найбільше? Ви знаєте, от лютий, березень був дуже багатим на події. То декілька галерей таких крутих, ну, назвемо їх так, київських галерей, навіть в масштабі України, вони виставляли Глущенка, була дуже, дуже цікава виставка Новаківського в New Art. Золотое січення, от воно теж цікаві такі виставки проводить, порадив би сходити. Ну, якщо люди не з Києва, а там іноземці чи з інших міст Києва, взагалі то можна було б сходити, наприклад, у наші великі музеї. Там є добірки цікаві нашого українського мистецтва. Ну, такі, що must go, наприклад. Ну, що must go, ви знаєте, от на сьогодні must go, я б вам так от не порадив. А ви ж, до речі, я теж виставки відкривали, так? Так, в мене була виставка нещодавно. Я експериментував, зробив такий експеримент. У мене була одна виставка нашої колекції, ми показали. До речі, воно теж є там на Ютубі, можна подивитися, як воно там було все, відбувалося. Просто, якщо ми кажемо, куди піти, от, наприклад, там якісь галереї Уфіці, там, да, от таких галерей, де можна би цілий день провести, в нас таких нема, на жаль. Прям цілий день? Так, там можна, наприклад, так. У Вуфіці можна було... А Національний художній музей, наприклад, це не історія, де там, наприклад, можна провести навіть не день? Ви знаєте, день ні. День ні. Я просто кажу так, я не витримаю людина цього. Проте ми маємо казати правду, там є цікаві роботи. Там є цікаві роботи, там іноді проводять цікаві виставки. Проте, якщо брати от енергетику, картин, їх силу, то
Можна сходити в той художній музей, можна сходити у музей західного і східного мистецтва, там поряд то був музей російського мистецтва. Ханенки, його... мабуть, так, західного і східного. Так, так, так. От, можна туди сходити, вони там знаходяться один біля одного, теж цікаво, в принципі, подивитися. Проте навіть, якщо от, куди б я хотів поїхати, якщо б так ви запитали мене, я б хотів би поїхати в Одеський національний музей. Mm-hmm. То мені цікаво. Художній музей, так? Так, художній музей Одеський. Мені цікаво. Там от я вже дивився, які там роботи є. Мені цікаво було б туди поїхати, проте mm-hmm. день – ні. Можливо, можливо, мистецькі заходи будуть вже зовсім скоро в Києві, які теж, на які варто звернути увагу. Ви знаєте, я б звернув увагу на книжковий арсенал. Так. Він десь так, він періодично відбувається. Він раз в сезон раз на рік він відбувається. Раз на рік не відбувається. Так, так. Він відбувається в мистецькому арсеналі. На сьогодні це така найпопулярніша подія мистецького арсеналу. І там збираються і книговидавці, і з авторами можна поспілкуватися. І, до речі, дуже цікаво, багато цікавих книжок видаються. От я знайомий із дуже гарним художником Єрком Станіславом, дуже класний художник, от для дітей. Дуже багато uh-huh. цікавих книжок для дітей із гарними роботами, з гарними малюнками. Дуже цікаво і дуже гарні казки. Казки, так, продають. Цікаві. Ну, в цілому, дивіться, історія... Да. Sorry. Давай, Юля, я прям... Це, що я такий прям аж... Активний сьогодні. А дивіться, ви влаштовували виставку, ви дуже часто ходите на них. Як взагалі сучасні люди, вони цікавляться мистецтвом? Вони активно цікавляться ним? Чи все ж таки зараз молодь особливо? Вони більше десь там в комп'ютерах, в соцмережах? Так. Я можу сказати от по факту, що в нас на ту виставку, яку я організував, прийшло близько 30 тисяч людей. Проте там дуже багато людей, я навіть робив такі от маленькі похвилинні відео, вони теж там десь на Ютубі є, скільки було людей. Там на перший день, на дев'ятий uh-huh. день, на останній день. Людей багато, проте молоді небагато. 30 – це мається на увазі за всі дні? За всі дні, так, так, так. На Але молоді небагато, так? Молоді небагато і сумно. А як заохочувати молодь? Як до цього? Треба робити щось цікаве, дуже цікаве. Просто мені здається, просто якась така типова виставка, вона вже абсолютно. Не цікава. Тим паче, що для молоді, мені здається, що навіть вже для покоління, які навіть трішки старше, вони теж починають розуміти, що ну, традиційні підходи, все-таки світ міняється. Треба розуміти, що зацікавлювати треба. Ми зробили так, ми зробили цікаві формати, ми там були екскурсії, там були музичні перформанси, то люди приходили. Я uh-huh. там проводив для таку благодійну акцію для інвалідів, теж проводив екскурсію, цікаво розказував. Так, люди приходять. Проте, якщо говорити от про масовий ефект, то щоб молодь прийшла, от якщо б сюди, дуже просто скажу, якщо б сюди от Україну привезли, наприклад, там 50 робіт Матіса, прибігли б всі. І молодь, і не молодь. Нам треба піднімати нашу культуру, популяризувати наших видатних митців, щоб саме наша молодь розуміла, що, наприклад, і наші, якщо ми беремо художників, художники 19 століття, що у нас там не один Тарас Григорович є, а дуже багато художників, і деякі з них дуже цікаві. В нас є, до речі, в Україні дуже сильні художники першої черги, так сказати, першого ешелона. Mm-hmm. Так, от Богомазов, наприклад, то він створив кубофутуризм. І якщо б добре попіарити це на рівні... Не вистачає піару. Так, не вистачає піару. От ми трошки попіарилися, і прийшло дуже багато людей. Щодо сучасних українських от художників? Я вважаю, що сучасні українські художники є. Ну, талановиті. Є, звичайно, є і молоді. Ви знаєте, я можу сказати, хто мені подобається, так? Я можу сказати, хто популярний зараз. От мені подобається Владислав Єрк. От подобається мені і все. В мистецтві, і в музиці, і в будь-якому мистецтві я в першу чергу
вбачаю красу. Тобто я слугую красі, якщо я бачу, що якийсь от хтось, будь-хто, художник, наприклад, він теж слугує, він теж робить красиво. Угу. От не просто там, сказав одне, мазду і потекло, то не працює. Мистецтво будь-яке створюється для естетики, знаєте? Краса то... світ наш робить краще. Якщо ми багато краси, якщо ми її вбачаємо, потім її творимо, то наше життя стає кращим. Красивим. От так гарно сказати. Краса врятує світ. Ось наше життя майже, майже так. З таким посилом ми, звичайно, що і починаємо наш київський ранок щодня о 7 ранку для того, аби ви отримали це натхнення. І життя ваше було гарним, знаєте? От гарний день і хороший настрій буде протягом дня. В нашій студії був Март Апрельос. Дякую, що завітали до нашої студії.